Набрали повітря. Між тим, оскаженілий диктатор не полишає відчайдушних спроб захопити нашу землю. Для загарбання України він використовує не лише шаманізм та чорну магію, але й нацистський окультизм. Після нападу на Україну путінський режим організував автопробіги з літерами Z і V, якими окупанти маркували свою техніку. Школярів, студентів і бюджетників змусили вишиковуватись у рашистську символіку. Однак кремлівська пропаганда приховує значення розтиражованих нею символів, як і те, чому російська армія маркує себе літерами латинської абетки. Коли ми бачимо оцю літеру В, ми ж зрозуміємо, що це Волунд, це символ Адольфа Гітлера у неонацистів, каваля. А до цього цей знак В, це був знак ветеранів військ СС. Він малювався на нацистській техніці. Його можна побачити, наприклад, на рукаві, на фотокартках Рейнхарда Гейдріха, інших ветеранів СС. Що стосується Z, це руна Зіг, така Вольфензангель, тобто той знак, який використовувався, руна, у підрозділах СС. Під час окупації Парижу гітлерівці розмістили гігантські літери В на Бурбонському палаці, головній столичній площі Згоди і Ейфелевій вежі. Та доповнили їх написами «Німеччина перемагає на всіх фронтах». Подібні пропагандистські банери нацисти вивішували на визначних пам'ятках по всій Європі. Маркувати російську армію окультною гітлерівською символікою вигадав кремлівський політтехнолог Андрій Ільницький. Він очолює піар-службу Міноборони Росії, працює радником Сергія Шойгу та є автором російської доктрини «Ментальної війни із Заходом». Ця війна йде не стільки за територію, скільки за розум, знання, волю та свідомість, як окремих громадян, так і всього суспільства. За даними ЗМІ, запропоновані Ільницьким літери Z і V, особисто затверджував очільник путінської армії Шойгу. У вересні 22-го у головному храмі російської армії освятили моторошний вітраж. Його виготовили зі скла, яке зібрали на вулицях знищеного путінськими військами Маріуполя. І планували передати на зберігання у кабінет історії однієї з маріупольських шкіл. Внаслідок кількамісячних бомбардувань та обстрілів у місті загинули десятки тисяч мирних жителів. Однак автори вітража цинічно назвали Маріуполь місцем, з якого почалася оновлена російська державність. Користувачі соцмереж охрестили вітраж моторошним культом смерті. Адже на ньому зображений російський воїн Пересвєт. За легендою, після загибелі в бою він залишився на коні та виграв битву. Фактично, російські попи освятили зображення воюючого мерця. Російська православна церква випала уже із сім'ї православних церков світу і стала служити злу. Батюшка Валім. Де освячення зброї і сюди на війну в Україну. І це все під благословінням священника. Це вже веде лукавий. Однією з найболючіших ран цієї війни став Маріупольський драмтеатр. Росіяни розбомбили будівлю, де ховалися сотні людей, і яка була позначена великими написами «Діти». Після чого влаштували біля її руїн святковий концерт з салютом. В Латинській Америці є популярний культ Санта-Муерте. Культ святої смерті. Тут мені от нагадує це елементи цього сатанинського культу смерті, коли люди підпитуються смертю, смертю невинних.